площадка такие кинозвезды со штата. Вот в России украинцы мають свою версию, білоруси мають свою версію. Як би то так, треба зробити білоруську версію. Це було створено власне моїми руками за мої гроші. Програмування ми робимо, тому що для нас безплатно. Малюнки, гуки, все остатнє, яке потребує гроші. Конкретно код пише мій сябра. Я займаюся більше координацією, бо не хапаю з усім часу, бо це робиться тільки в вільний праці час. Хочу додати гульні. Тобто, як були не тільки анімації текст, але ще якісь маленькі гульні. Коли буде фінансова можливість, буде ще. Я сподіваюся, що буде.